Комора, до якої підвозять продукти харчування для майже 400 учнів Роденської загальноосвітньої школи номер 35, розташована з тилу будівлі і впирається у футбольне поле. І якщо в мороз та суху погоду вантажівки проїжджали тут без проблем, то під час опадів доставка продуктів перетворювалася у справжнє випробування. Проблема була в тому, що в столовую тяжело було машинам, коли була погана погода, підвозити продукти. В итоге приходилось объезжать со стороны поселка, то есть нужно было пересекать территорию всего школьного поля. А это, поскольку считается территория школы, и для детей это было как бы небезопасно. Навантаження продуктами харчування автівки не маючи можливості під'їхати до дверей комори, їхали через шкільне футбольне поле. Тож освітяни були вимушені просити, аби зробили їм дорогу. Администрация школы обратилась и в Покровский городской совет, и в отдел образования Покровского городского совета с просьбой, чтобы сделать хотя бы какую-то засыпку дороги, чтобы машины могли проезжать по нашей старой дороге, которая была раньше, как они и раньше заезжали. На допомогу освітянам прийшло комунальне підприємство «Управління міського господарства». І сьогодні з самого ранку до планування та відсипки дороги тут приступили 5 одиниць техніки. Мы привлекли сегодня 5 единиц техники. Это экскаватор GCB-175, это экскаватор GCB-4CX, два Форда Варза, которые 25-тонники, и один автогрейдер. У кожного виду техніки своє завдання. Екскаватор розчищає багнюку, слідом за ним за роботу береться грейдер, який розплановує майбутню дорогу. І останній штрих за 35-тонними вантажівками – нанесення шару доменного шлаку. Роботи комунальники обіцяють виконати оперативно.